Такса – це справжній мисливський собака. Тож нехай вас не вводить в оману невеликі розміри. Шерсть цих песиків може бути довгою, короткою і жорсткою. Вирізняється ця порода собачок від інших довжиною свого тіла і коротесенькими лапками. Інколи може здатися, що такса – це така собі сосиска на чотирьох ніжках. Як правило, передні лапки довші, ніж задні. Такса має висячі вуха, трохи закруглені на кінцях. Також у неї товстий хвіст, який поступово звужується. Очі овальні, темно-карого або шоколадного кольору. Такси сміливі, активні і доброзичливі. Також дуже ласкаві і віддані своїм господарям. Рухливі та непосидючі. Ця грайлива тварина завжди демонструє свій гарний настрій. Вигулювати таксу потрібно регулярно, бо вони не можуть жити без спілкування з іншими собаками та активного способу життя.